Це один із пацієнтів відділення, 11-річний Олександр із Закарпаття. Хлопець катається на гіроскутері, який йому нещодавно подарували волонтери. Він мріяв, дуже мріяв про то. Він дуже щасливий був, розпаковував. І такі моменти дуже важливі, бо для тих дітей, ну, не все просто, а такі моменти, ось, ну, то класні моменти. Жінка каже, у її сина рак крові. У цьому відділенні його лікують 4 місяці. Лікування важке для такої дорослої дитини, вже психологічно то все важко, то випадає волосся і почувається дітям зле. Він нас боїться, все витримує і, ну, надіємося, що все буде добре. А це 3-річна Вікторія. У неї діагностували лейкоз. Дівчинку лікують тут від липня минулого року. Її підтримує батько. Чоловік каже, в перерві між процедурами донька любить малювати. 5 блоків хіміотерапії ми вже от сьогодні закінчили, так як 5-й. Блок. І ще маємо один блок хіміотерапії, що орієнтовно десь місяць-півтора займе нам часу. Тоді той курс був, то тяжкий був. Дитина взагалі не спілкувалася ні з ким. Ну, тяжко було той курс. Ну, думаємо, буде краще. У 7-річного Романа рак печінки. Хлопець лікується 5-й рік, розповідає його мама Надія Пилипчук. Жінка каже, син пережив 3-ю операцію. Ліки нам виділяють. Якщо немає хіміопрепаратів, то нам завідувача їх шукає. В онкогематологічному відділенні 39 працівників, з них 4 лікарів. Лікують дітей за європейськими протоколами, розповіла завідувачка відділення Людмила Рудько. У нас дуже хороші результати вилікування. Гостра лімфобластна лейкемія, у нас результат видуження становить 90%. Лімфома Ходжкіна становить 100%. Ну, гостра мієлоїдна лейкемія, в нас трошечки нижчі результати, і ми, як правило, це одна із важчих форм лейкемій. Ми відправляємо даний контингент хворих на вищий рівень надання допомоги, зокрема в Охмадит міста Києва. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.